Такі три розмови про Україну. Андрій, Любка, щось зі мною не так. Класика, тигролови, Закарпаття, Ужгород, відомий і невідомий історично. Зараз небагато ще, але акція триває. Ці книги в Закарпатську обласну бібліотеку протягом 2 днів приносили жителі краю. Література тут різна – історична, художня, класична. Книги призначені для військових і зовсім скоро поїдуть до героїв нашого часу у гарячі точки. Ми маємо книжковий хаб на базі бібліотеки, і вже понад 5 тисяч книг українською мовою були надіслані для внутрішньопереміщених осіб, для біженців, а також надсилали неодноразово і захисникам, і захисницям на фронт. Тому зараз черговий книжковий збір для захисників і захисниць, для новоствореної бригади. Збираємо книжки українською мовою. Це може бути історична література, художня література, нонфікшн, можуть бути книги з психології, які допомагатимуть. Пані Надія працює в бібліотеці. Принесла в подарунок військовим 2 свої улюблені детективи. Розповідає, чому вирішила долучитися до акції. Для того, щоб підтримати військовий дух, щоб наші воїни мали змогу перепочити від всіх тих подій, які відбуваються на фронті, і потрібно трошки себе розвантажити. І щоб це розвантаження зможе дати тільки книжка. Ось, і щоб вони посиділи, трошки перепочили, ну і далі виборювали нам перемогу. І багато вже наших колег долучилося. Книг наразі не так багато, як хотілося б. Тому бібліотекарі запрошують всіх охочих долучитися до акції та перенести свій подарунок захисникам України. Книги підходять різні, основна вимога – україномовні. Збір триватиме до 10 лютого включно.